Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 2 грудня. Сьогодні у випуску. Депутати звільнили Семена Салатенка з посади голови Сумської облради. Будівництво на Соборній зупинили, аби поновити знову. Теплий одяг та маскувальні сітки. Сумські волонтери готують на фронт зимовий вантаж. Депутати звільнили Семена Салатенка з посади голови Сумської облради. Робили це протягом 4 годин. Не обійшлося без бійок та втручання правоохоронців. Новим керівником став Володимир Токар, який вже був очільником ради протягом 2009-2010 років. Деталі гарячої зимової сесії у наступному репортажі. В порядку денному першої зимової сесії облради 30 питань. Солідарність додає ще одне. Зібрано 27 підписів депутатів зимою звільнити голову Сумської обласної ради Салатенка Семена Павловича. Тому я вношу пропозицію включити до порядку денного наступне питання. Про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови Сумської обласної ради Салатенка Семена Павловича. Прошу дане питання поставити на голосування. Депутати підтримують пропозицію 31 голосом та вносять питання до порядку денного. Це наша не перша ініціатива про дострокове припинення повноважень голови обласної ради. У нас були на попередніх сесіях, на жаль, шляхом маніпулювання голови обласної ради голосуванням не було внесено до порядку денного. Основний аргумент – це не налагодження роботи депутатського корпусу обласної ради, а також ігноруванням інтересів депутатів. Між депутатами виникає перша сутичка. Представник «Батьківщини» Віктор Ладуха забирає картку для голосування у Валерія Толбатова з «Відродження». І всіх рівнів депутатів направлені в АТО на рік. Чоловіків, швидко наладиться гендерна рівність. Прошу зафіксувати дану ситуацію. Сім'ю в АТО воював, а де ви були? Може, пора підняти свою жопу та піти повоювати трошки? Захищати свою державу, може, пользу більше принесете? Заспокоївшись, обранці ставлять питання про відставку Семена Салатенка першим. Для таємного голосування створюють лічильну комісію. Звертаюсь до громадськості, в першу чергу, і до депутатів. Шановні депутати, голосуйте серцем і по совісті, а не тому, що хтось комусь щось сказав, умовив, чи не дай Бог пообіцяв. Це перше. А до громади я звертаюся з наступним. Шановна громада, прошу забезпечити таємність цього голосування, щоб це було дійсно волевиявлення депутатів, а не маніпуляції з волевиявленням депутатів. Тим часом біля трибуни збирається зо два десятки молодиків. На захист воднопритійця приходять мер Сум Олександр Лисенко та його перший заступник Володимир Войтенко. Біля скриньки для голосування знову штовханина. Дивіться, не бойтесь. Юрійте, дивіться, не бойтесь. Не бойтесь. Отойди. Отойди. Чо? Чо делаєте? Втрутитися доводиться головному полісмену області. Шановні колеги, депутати, будь ласка, відійдіть ще з парапета цього і від трибуни. Значить, буде відкрите кримінальне провадження за перешкоджання виконання депутатів своїх функціональних обов'язків. Будь ласка, зійдіть, взагалі тут не потрібно нікого, нічого. Всі сходять зі сцени, крім ще одної комісії, представники можуть нам наблюдати. Депутати від «Батьківщини» за звільнення свого однопартійця не голосують, окрім Віктора Дубінки, який зустрічає серйозний спротив з боку білосерцевих. Чоловік, який Майдан пройшов. Микола Миколаївич, я бачу, що ситуація. Після 4 годин з'ясування стосунків оголошують результати голосування. Результати таємного голосування про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови обласної ради Салатенка Семена Павловича. За 35 голосів, проти 3, утримались 2. Оплески від ініціаторів звільнення невдоволені від прибічників Семена Салатенка. В своїй промові вже екс-голова обласної ради дякує апарату та помічникам. Відбулася певна змова. На жаль,
дні брали участь сили, які називали себе патріотичними. Хай це буде на їх совісті. Хто сподівається повернутися назад в 2013 або в 2015 рік, на це не сподівається. Дякую всім, все тільки починається. Слідом за своїм однопартійцем сесійну залу полишає вся фракція «Батьківщини». Перш ніж переходити до порядку денного, депутати вирішують обрати нового голову ради. Кандидатура одна – Володимир Токар з блоку Петра Порошенка. За нього таємним голосуванням віддають голоси 35 депутатів. Моя перша задача – об'єднати всіх депутатів, щоб воно працювало. Політика повинна працювати в партійних офісах, а тут депутати повинні робити свою роботу, бо люди їх обрали і вони повинні працювати на людей. Голова обласної ради – це не цар, корони в нього нема. Значить, це один із депутатів, який повинен координувати роботу депутатського корпусу і ніяк не повинен бути кричати, що я. Я завжди говорю, що ми. Якщо ми команда, обласна рада – це великий інструмент, влияние на любую службу, на любой департамент. Поэтому есть понимание, значит, все будет нормально. Окрім голови ради, обирають нового заступника. Представниця радикальної партії Тетяна Головко замінює на цій посаді колегу по фракції Лілію Ричкіну, яка на сесії написала заяву на звільнення. Вже з новим головою та заступником облрада менш ніж за годину голосує всі питання порядку денного. Серед найважливішого – зміни до обласного бюджету та звернення до президента, Верховної Ради та Кабміну щодо підтримки сумського НВО. Анатолій Кравченко, Сергій Митенко, АТВ. Будівництво напроти Спасо-Преображенського собору зупинили. Щоправда, лише на 2 місяці, поки забудовник не приведе до ладу проєктні документи. Мешканці соборної впевнені. Посадовці не помічають порушень у будівництві, бо самі замішані у корупційній схемі. Справедливості, говорять, шукатимуть у Києві. Подробиці далі. На паркані поблизу котловану з'явилась інформаційна табличка з відомостями про забудовника. Однак саме будівництво згорнули. Причина – позапланова перевірка міської інспекції будівельного контролю, яка виявила недоліки у проєктних документах компанії «Адамант Суми». Будівництво за даною адресою здійснюється відповідно до дозволу, який був наданий у 2012 році. Все вони в межах чинного законодавства виконували, але позаплановою перевіркою, яку ми проводили на звернення мешканців будинку, сусіднього будинку по Соборній 38, було встановлено неповний комплект проєктної документації, у зв'язку з чим було призупинено будівельні роботи. Згідно припису, будівництво адміністративно-торгівельного розважального комплексу призупинили на 2 місяці, поки компанія-забудовник не виправить помилки у документах. Порушень, як то розібрання вимощення сусіднього житлового будинку, інспекція не виявила. Це питання не стосується сьогоднішнього моменту щодо будівництва. Це було 7 років тому, коли це було, тоді була інша процедура, хто що розбирав, чого копали котлован, та більше інші були перевірки. У нас сьогодні проводилась перевірка щодо виконання будівельних робіт. По факту нинішньому. Перевірка не дала жодних результатів. Так, посадовці намагаються відвернути увагу від скандального будівництва і власної бездіяльності, говорить мешканець Соборної Володимир Шкіря. І додає, під головуванням першого заступника мера з цього питання працювала комісія, яка не дала висновку. Вроді Бойтенко говорить, лопата в землю, і ми перевіряємо. А тут заїхала техніка странами, як Бойтенко, він стоїть, комусь продали, щось продали. Відповіду внятного я до сих пор не отримав. А ще раз хочу отримати відповідь від мерії, від Кличко, що вони планують зробити. Пусть мені дадуть на моє звернення годичної давності, я ще їм звернення, що вони планують взагалі робити з цим котлованом. Перший заступник міського голови із такою думкою не згоден. Мовляв, комісія під його головуванням припинила діяльність, бо питання котловану було фактично вирішене. Я вважаю, що якраз те, що змінилися власники на підприємстві і почалися роботи, цей котлован 10 років стояв, як більмо для всіх нормальних жителів міста Суми. І те, що все-таки зараз почалися роботи, і те, що зараз ми будемо мати нормальну будівлю, яка відповідає всім нормам, і саме головне – вигляду нашого історичного центру. Оце саме найголовне, я вважаю. І
те, що все-таки зрушили це питання, яке стояло 10 років, це найголовніше такий, ну, не успіх, да, а результат роботи комісії. Володимир Шкіря зупинятися не збирається. Вже написав відповідні звернення до Міністерства культури та прем'єр-міністра. Ми зробили запрос на архітектурну спадщину, які вони отримали дозволи на будівництво, як вони це все робили. Как они разбирали варварским способом в 2007 году стену, сняли нам полметра стены. Власник сусіднього із котлованом будинку впевнений – забудова незаконна і, відповідно до рішення суду, мала бути заборонена ще у 2008-му. Однак посадовцям це невигідно. Котлован – це наша корупція, наша, Чернігівська, всієї України, от в цьому котловані. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, Валерій Коваленко, АТВ. Освіта в умовах децентралізації. Чого очікувати від об'єднання, обговорювали представники освітньої галузі Київської, Харківської, Полтавської, Дніпропетровської, Житомирської та Донецької областей. Найбільше педагогів турбує майбутнє опорних шкіл. Децентралізація набирає обертів, а для того, щоб процес проходив максимально ефективно і успішно, говорять посадовці, до змін мають підготуватися представники усіх галузей, в тому числі освітньої. Саме тому на базі обласного інституту після дипломної освіти проходить всеукраїнська науково-практична конференція. На сьогодні дуже серйозні виклики стоять перед загальноосвітніми навчальними закладами, тому що кожна школа має бути сьогодні конкурентно спроможною. Вона має забезпечити такі умови, які б не давали можливість дітям отримувати якісну освіту. А для цього, безумовно, ми маємо плідно попрацювати всі разом над підвищенням професійної досконалості як керівників навчальних закладів, так і педагогів наших. Серед проблем освітяни називають нерозуміння подальшого розвитку галузі в умовах децентралізації, бо немає нової нормативної бази. Ці зміни, безумовно, позначаються на освіті, оскільки кожна громада має організувати і систему освіти через створення опорних шкіл, їх філій. І от, власне, ця проблема є новою для української освіти. І багато хто навіть перебуває в розгубленості в регіонах, яким чином ці школи організувати, як вони мають функціонувати, на яких засадах. Сьогодні немає визначених питань, що таке опорна школа, хто такий є директор опорної школи, хто такі вчителі. І ми сьогодні думаємо, що резолюцією сьогоднішньої конференції, власне, буде і це питання вирішення певних моментів для нас, як керівників вузів, які опікуються не тільки директорами, але так само і педагогічним складом всіх шкіл, що таке є школа, що таке є філія. Реформа – справа непроста, погоджуються керівники сільських шкіл, але покладають на неї великі сподівання. В умовах реформації освіти і створення сьогодні освітніх округів і створення опорних навчальних закладів є, напевно, майбутнє сільської освіти в цілому нашої держави, оскільки сільська освіта сьогодні не відрізняється високою якістю і, можливо, через створення саме освітніх округів і даних закладів, то якість освіти в сільській дитини буде набагато кращою. В тому, що все вдасться, переконаний заступник губернатора Сумщини Микола Подопригора. Ми вже на теренах Сумщини домовилися з вузами про підтримку опорних шкіл методично. В розрізі створення об'єднаних громад надаємо матеріальну підтримку саме опорним школам з тим, щоб дійсно забезпечити на рівні опорних шкіл той стандарт освіти, який відповідає сучасним реаліям. Зазначає, в області вже створено 5 опорних шкіл, ще 11 у планах на наступний рік. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Дитячому садочку Борізьке, що у Миколаївці, не страшні снігопади. Тепер над дверима замість аварійних новенькі навіси. Убезпечити дошкільнят пообіцяло керівництво агрофірми «Вікторія» і свого слова «аграрії» дотримались. За мить від старого залізяча не залишиться і сліду. Два навіси відремонтовано, черга за третім. Це подарунок садочку від місцевих аграріїв. Приємно, що наші прохання не залишаються без уваги. Щось пройшло тільки 2 дні, а вже в нас стоїть новий відремонтований навіс. Проблема була наскільки нагальна, що ось пішли перші снігопади, і цей навіс би проламався, і ми б не змогли перебувати у цьому закладі разом з дітьми. Ми дуже вдячні Сергію Миколаївичу Бондаренку, який знайшов, надав матеріальну допомогу, і діти будуть знаходитися у безпеці. Ми демонструємо готовність тримати
тримати своє слово. У нас агрофірма – це надійний партнер в усіх відносинах. В плані тому, що коли сказали, ми це зробимо обов'язково і в потрібний час. Тільки-но дізнавшись про проблеми закладу, керівник агрофірми «Вікторія» Сергій Бондаренко направив своїх спеціалістів вивчити питання. Розуміли, часу гаяти не можна, бо снігопади ось-ось накриють Білопільщину. Продукція багато тут років живе, існує, просто територія так залишилась під опікою сільської ради, але не вистачає бюджету свого. Значить, на тих моментах, де треба залучити і робочу силу, і будівельну бригаду, ми завжди готові підтримати, допомогти, бо в сільській раді таких варіантів нема, крім агрофірми «Вікторія», нікого. Обіцяють і надалі докладати зусилля, аби жителі Білопільщини, особливо маленькі, жили в комфортних умовах. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Обласний онкодиспансер отримав 40 голок для біопсії. Тепер така ж кількість жінок безкоштовно пройде обстеження на рак молочної залози. Це стало можливим завдяки благодійній акції «Пінк Паті» від Асоціації «Український центр новітніх технологій здоров'я». Рак молочної залози – найбільш поширений серед онкозахворювань. З такою недугою на обліку обласного онкодиспансеру перебуває понад 5 тисяч жінок. Щороку, каже мамолог, роблять по 300-400 операцій. Сьогодні, аби точно встановити діагноз, отримують найнеобхідніше – оголки для біопсії. Тобто пункцію опухолі, набереться стовбик тканей, її посмотрять під мікроскопом цю ткань і вже скажуть, к чому чувствительна ця опухоль, який прогноз заболівання, к гормонам чувствительна чи нечувствительна, яким препаратам. І це дає нам можливість не просто підбирати препарати общого дія, а іменно ті препарати, які допоможуть іменно цьому больному. В рамках акції «Пінк Паті» від Асоціації «Українські центри новітніх технологій здоров'я» вдалося зібрати 15 тисяч гривень та закупити 40 голок для біопсії. За це організатори дякують жителям Шостки, Охтирки, Конотопа та Сум. Одна іголка коштує 500 гривень. І тепер, 40 женщин не смогут воспользоваться этими иголками бесплатно. Вообще, Игорь Михайлович, заведующий, он говорил, что таких иголок нужно где-то 80 на год. Мы смогли эту половину покрыть. Мы надеемся, что остальные организации, они откликнутся и выразят помощь, потому что не каждый может эту иголку купить. Но она способствует тому, что более точно определяется терапия. Якщо раніше від раку молочної залози страждали після 40 років, то нині хвороба вражає і 25-річних. У групі ризику жінки, що піддаються стресам, мають гормональний збій чи народжують дитину в пізньому віці. Це далеко не весь перелік факторів, що викликають рак. Тож активісти Асоціації «Українські центри новітніх технологій здоров'я» закликають об'єднатися у боротьбі з онкозахворюваннями всіх небайдужих. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ. Не просити про допомогу, а сміливо заявити про себе, подарувавши глядачам прекрасну акторську гру. Так підопічні Сумського міського центру «Берегиня» відзначили День людини з особливими потребами. Театр на узбіччі театру – так назвали свій фестиваль ті, кому небайдужа доля людей з особливими потребами. Сумський центр «Берегиня» опікується більше як 150 інвалідами. Директор закладу Інна Галіченко говорить, фізичні розумові вади – не вирок, тому цього разу вирішили довести. І їх підопічні варті уваги. Привернути увагу цим виступом, щоб вони побачили, що ми є, що такі люди є між нами. І, як я вже говорила, що ці люди не потребують жалю, вони потребують поваги, вони потребують розуміння і підтримки. Обмін досвідом, обмін талантами і показати, що ми є, і показати те, що ми всі переможці. До участі запросили вихованців Сумської спеціалізованої школи та обласного реабілітаційного центру дітей-інвалідів. Кожен проявляв неабиякі акторські здібності, а глядачі тепло приймали артистів-аматорів. Ми гордимося, він у нас артист, молодець, у нас умничка. Висловлює свою подяку. Дуже приємно дивитися. Він дуже хвилюється, це його життя. Ми тільки живемо цим, що скоро прийде якесь свято, що ми будемо виступати. Прийдемо, подивимося, він всім знайомим розповідає. Люди з інвалідністю досягають професійних висот в спорті, театральному, образотворчому мистецтві. Тому, переконані батьки, такі заходи – важлива частина життя їх дітей. Дають сплочення їм між собою, радість життя. У них не так вот много. Вы знаете, наверное, надежду. Надежду на то, что они нужны. Они нужны, их видят, их слышат. Большая благодарность тем людям, которые помогают, как говорится, нам и вообще в этой жизни приспособиться этим детям к жизни, к нашему миру.
А таких людей чимало. Директор Боргині зізнається, без підтримки важко було б реалізувати чимало соціальних проєктів. Щорічно підтримує наша міська рада, депутати міської ради. Це вже заложено в програму «Місто Суми, територія добра та милосердя». Тому я дуже вдячна за це, що нас розуміють і підтримують. Зрозуміло, побачили, що ми такі є. Також нас підтримують підприємці і підприємства міста, які без яких би сьогодні не відбулося захід. І от саме приміщення це на сьогодні нас надане в безкоштовну оренду. Тому я дуже всім вдячна людям небайдужим, які постійно на протязі року допомагають нам. Ми зробимо багато ще чого, якби було головне бажання. То ще раз хочу сказати, що сухими цифрами не можна казати. Без добра в серці не можна жити. Треба допомагати один одному. Ми вас дуже поважаємо, любимо. Ви саме найцінніше, що у нас є. Я правильно кажу, шановні батьки? А кількість тих, кому потрібна увага і підтримка, більша. Під свою опіку Боргиня взяла людей з ДЦП. Тепер під таку категорію розширюватимуть перелік корисних занять. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. Допомога фронту від волонтерів. Тепер вона у теплому одязі та маскувальних сітках. Та окрім речей, сумські благодійники не забувають ремонтувати техніку. Деталі у наступному сюжеті. Робота сумського бабського батальйону кипить щоденно вже 3 роки. До холодів, кажуть, тут готувалися з літа. У мене таке враження, що ми вернулись назад 14-й рік, коли нема нічого, а все треба, абсолютно все треба. Починає від шкарпеток, закінчує шапками, теплими світерами, носками, абсолютно всім. То ж саме термобільйо, ми ж термобільйо ще. Чергова гуманітарка від жіночого батальйону вже готова до відправки на схід. Там речі, перчатки, носки, там 12 пар носков, потім, смотрите, там 30 пар перчаток. Перчатки у нас просто Марія шиє цілими, вона у нас ціле літо їх шила. Тепер ми їх потроху роздаємо, і вона все одно сюди шиє. А ще тут з десяток маскувальних сіток білого кольору повезуть передачу від жіночого батальйону представники благодійного фонду «Фенікс». Я думаю, що от вже на цих вихідних ми відбудемо. На... Поїдете знову Авдіївка, Авдіївка, Мар'янка, от самі гарячі точки. Ми практично кожну неділю їздимо туди, привозимо, ждуть більше не так, вже там продуктів. Вони ждуть нас, ждуть вести, ждуть цих аборігів, ждуть з родини і знають, що їх не забувають. Окрім речей та провізії, волонтери не припиняють і ремонт автівок. Одну з таких машин напередодні передали 27-й артбригаді. Це Volkswagen Т-4, який наші артилеристи вже їздили, він вже служив, воював. Потім він, ну, звісно, пройшов негодність, і вони попросили, обратились к нам, зробити йому ремонт. От ми проявили, зробили ремонт. Проводився на цій машині капремонт двигателя. Ну, так как, скажем, фахівці наші, техніка більш сучасна, і для відновлення даної машини требувались більш спеціалізовані робочі. Машина була відновлена і готова до дальнейшей експлуатації. Большое вам спасибо ще раз від всієї бригади артилерійської. Volkswagen віддали 27-й, а 2 відремонтовані УАЗи бійцям 58-ї бригади. На ремонті ж лишається близько десятка машин, серед яких унікальна для сумських майстрів. Это БРДМ РХ, разведывательная машина химическая. Ну, тут тоже проблемы с двигателем, проблемы с ходовой. Я думаю, будем повышать наши, да, следующий, что там, на ураган перейдем. Ну, я думаю, да, справимся с этим, потом будем ремонтировать ураганы. Так кажуть, у Феніксі ремонтувати ще не доводилося. Это новый этап в нашей жизни, да, легковые машины, УАЗы, Volkswagen, бусы, это уже как вроде бы отходит, а переходим на тяжелую технику. Для нас это интересный проект, нам самим интересно, и вот все наши волонтеры, которые с нами работают, закипелись этим проектом. Просто насколько мы сможем это одолеть. А если мы беремся, если наши волонтеры берутся, то они смогут одолеть такой проект. Ремонт БРДМ обіцяють завершити не пізніше Різдва, аби зробити бійцям святковий подарунок. Анатолій Кравченко, Сергій Митенко, АТВ. На цю годину в мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас цікава та корисна інформація. Залишайтесь на АТВ.